12-річна Наталія готує обід. Родина велика, дівчина має двох молодших сестер і брата. Живе з матір'ю, відчимом, його батьками і племінником Сергієм. Хлопець 17 років, батько майбутньої дитини. Наталія згадує, як вперше його побачила у селі Вихвостів. Там родина раніше проживала. Я сиділа в хаті, вийшов на вулицю, на лавочку в інтернеті посидіть, коли папа, коли заходить, він у двір. Я спочатку застіснялася, почервоніла, як буряк була червона. Її батьки пішли на другу хату протоплювати. Ну і залишились ми в одній хаті. Діти з бабою в одній кімнаті спали, а ми в другій, на одних кроватях. Ну якось случилось, що я приліг до її. Він продовжив статевий акт. Я спочатку відмовилась, а потім согласилася. Не знаю чого. Матір дівчинки розповіла Суспільному, що знала про ці стосунки. Хотіла це все встановити. Вона мені сказала: мамо, якщо, не дай Бог, Сергій уйде, я собі що зроблю. Мені розкривати життю дитини? Взимку Наталії часто ставало зле. У школі порадили звернутися до лікаря. УЗД показало 10,5 тижнів вагітності. Першою реакцією, зізнається дівчина, було перервати вагітність. Дитину залишила за рекомендацією медпрацівника та Сергія. Завжди, якщо ти зробиш аборт, так ну не буде вже просто дітей. Позвонили Сережі, я кричала: аборт, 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 аборт. Ну, він мені дав ті велії, і мені не схотілося ніякого аборта. Я мірив стати батьком 20 років, а вийшло, що 18. Родина вирішила переїхати у інше село, у Дроздівку. Дівчина стала на облік у гінеколога. До Сергія приїхала поліція. 14 квітня 2021 року до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що до них потрапила на прийом неповнолітня вагітна дівчина. Слідчий відкрив провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування особи, яка не досягла 14 років, незалежно від її добровільної згоди». Такі дії караються позбавленням волі на строк від 10 до 15 років. Як сказали, так мені заколотило. Я думав, пора дуже посадити. Про покарання за секс з неповнолітньою Сергій каже, не знав. Не знаю взагалі таке. Родина Наталії кілька років перебуває на обліку у соцслужб. З дівчиною спілкувався психолог. Висновки психолога – те, що мама недостатньо приділяла уваги доньці. Як ми бачимо, мама вела сама такий спосіб життя. Да. І тому дитина була поза увагою. Мама сама не очікувала, що, можливо, таке трапиться. Зараз ми відвідуємо дану родину. Питання про вилучення дітей – розглядалося. Пологи у підлітковому віці – не рідкість, каже головний лікар Чернігівського пологового будинку Василь Гусак. Торік тут народжувала 13-річна дівчина. Породіль віком від 14 до 17 років було 19. Цьогоріч народили 12 неповнолітніх дівчат. Певні ризики пологів у підлітковому віці є, каже головний лікар. Одне діло, коли ці органи всі повністю зрілі, а коли вони ще інфантильні, ще статево недозрівші. Розумієте, зовсім інший склад тканин, колагена нема, не розтягуються тканини. Приходиться часом частіше робити кесарів розтин. Про перебіг вагітності у Наталії розповідає її лікарка-гінеколог. Термін вагітності 25-26 тижнів з'являється на прийом. Все, що можу вам сказати, згідно графіка. На сьогодні у неї соматичної патології немає. Психологиня Катерина Волкова розповідає про наслідки пологів у неповнолітніх. Уход за кем-то, кто нуждается в уходе 24/7, это очень тяжело и физически, и психологически. Получается, что те силы и ресурсы, которые шли бы на ее собственное взросление, они будут идти на уход за ее ребенком. Виховувати дитину Наталія планує разом із Сергієм. Думаю, розписатися і коли, ну, розділити уже соціальна служба, купити хату віддільно, жити віддільно. Ну, не жість з батьками. Дві, як кажеться, хазяйки, навіть на кухні, то не жість. Йому грозить тюрма, цього я саме більше боюся. Ну, я не переживу просто цього. Юлія Кулик, Костянтин Сідниченко та Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.